Повернення у політику. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук презентував власну партію. Називається вона «Голос», і з нею Вакарчук восени піде на вибори у Верховну Раду. Про це він заявив на майданчику перед Музеєм історії України в Києві. Представив Вакарчук і свою команду. Це екс-заступник міністра юстиції Юлія Клименко, активістка Ярослава Юрчишина, кіборг Андрій Шараскін, професор Юрій Соколов і екс-глава Одеської ОДА Соломія Бобровська. Черговий похід за депутатським мандатом Вакарчук пояснив бажанням здійснювати зміни, на які сподіваються українці. Слава Україні! І сьогодні в Україні зазвучить новий голос. Мій голос, ваш голос, наш з вами голос. І з вашою допомогою я поведу партію «Голос» на парламентські вибори. Святослав Вакарчук в політиці не новачок. Співак пройшов до Верховної Ради за списком блоку «Наша Україна. Народна самооборона». У 2007-му був членом Комітету з питань свободи слова. Щоправда, швидко розчарувався в політиці і за рік склав повноваження. Відзначився тим, що за цей рік роботи в парламенті так і не подав жодного законопроекту.